Добрий день, шановні глядачі. Радий вас вітати. Як завжди, у цій порі у нас цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. Ну і з величезним задоволенням. Я завжди люблю говорити з військовими людьми, особливо під час війни. Мені здається, це найкращий співрозмовник, не знаю, як у кого. От, чесно раджу, найкраще ліки від тупої зради, коли ти хочеш, то поговори з військовими. І, в принципі, особливо кадровими військовими. І це прям дуже допомагає. Ну і от сьогодні у нас в гостях людина в певному сенсі легендарна. Він не погоджується, коли я так кажу, але це не має значення. Я так все одно вважаю, вибачте, будь ласка. Людина, яка свого часу була одним з головних, там, я б сказав так, та й зараз залишається одним з символів 72-ї бригади. Зараз він себе просить називати військовий блогер, да? Будемо називати його так, окей. Сергій Бісюра, якого дуже багато хто знає, капітан Прайс. Добрий день, пане Сергію. Доброго дня. Отже, не погоджуєтесь, що ви легендарний, да? Ніяк? Ні. Окей, ну на цьому ми... Ну все, тоді зупиняємо інтерв'ю, друзі, все, ми не зійшлися в поглядах. Тепер не легендарний Сергій Бісюра. Окей, добре. Не легендарний Сергій Бісюра, добре. Ну, дивіться, пане Сергій, так, ми з вами, от, коли ви були в цій студії, десь трошки більше місяця тому. Менше. Менше хіба? Ну, мені здавалося, що місяць. Ну, менше з тим, чорт з ним, неважливо. Хороших людей треба частіше кликати, я би так сказав. Ну, звичайно, тема, на яку і про яку хотілося б з вами поговорити, очевидна. І от зараз ми з вами будемо йти між силою бажання розказати, що відбувається, і поділитися приємними новинами. І харибдую, що цього робити не можна. Особливо вам, звичайно. Да? Ну, як людина при посаді, ви ж не маєте права багато що говорити. Тому я одразу просто зазначаю, щоб потім ви в коментарях написали, як проклятий Буткевич не дає поговорити гостю. Ні, проклятий Буткевич намагається гостя розговорити, а гость робить все, що може, щоб не розговоритися. От так і балакаємо. Да? Я думаю, я зважено думаю, що просто от сказати. Ну, я розумію. Коротше, звичайно, найбільше питання... Що відбувається під Херсоном? Вчора вже нарешті пішли там підтвердження, назви населених пунктів, там Високопілля, Архангельське, там то, сьо, там тра-та-та. Азарне Донецьке. Да. І плюс у нас є дійсно успіхи, про які, правда, Генштаб офіційно не повідомляв, але про це сьогодні вже написав там і британська розвідка і так далі, що наші форсували Сіверський Донець, захопили Озерне, є інформація, що рухають, ну, не будемо казати, куди вони рухаються, не суть важливо. Да, і є певні успіхи нібито там на там, де Сіверськ, і певні успіхи, де Ізюм. Не буду казати, знову ж таки, населених пунктів, от це от все. Є нібито певні успіхи на Запорізькому фронті. Що відбувається, розкажіть, будь ласка, ну, з того, що так можна, так би мовити, оптично. Тобто, що взагалі це таке? У нас йде планове переміщення військ. Ох, ви навчилися. Чому планове? Я ні в кого я не вчився. У Кадашенкова, так? Я жартую. Ні, по плану, в них по плану йде деградація. Утилізація, так? Утилізація і негативне наступлення. А в нас йде не те, що прям колосальний наступ, але у нас йде все по плану, тому що ми цінуємо в першу чергу людей. Якби ми йшли як ці, як їх цензурно назвати? 10 сталінських ударів. Оленіводи. От вони оленіводи. От вони можуть загнати оленя, там треба їм 4 оленя на упряжку, вони беруть 2 і вони пішли вперед. Так само їм потрібно мати один кулак, а вони роблять його в половину і йдуть все одно на прорив. Ну, до речі, вони вже так менше стали робити. Ну да. І вони вже починають по книжці робити, що перша лінія стоїть, а друга лінія вже йде через неї наступати. Тобто вони думають, раніше вони йшли першою лінією, вони ж не думали, що вони будуть відкатуватись назад. А тепер вони йдуть уже друга лінія, все як по книжці. Ми вже, до речі, 67-й рік, там оперативне іскусство, так? Ну вони вже по книжці вже йдуть так. Поняли, що в лоб не виходить. У нас, чому у нас йде все по плану? Тому що ми бережемо людей, ми бережемо техніку, і ми це все обережно робимо. У нас немає якогось плану спеціальної воєнної операції. У нас є планове звільнення української землі від російського окупанта. Ми їм знищуємо логістику, знищуємо штаби, знищуємо їх кадрових, якщо подивитись, в того самого Анатолія Штефана постійно вистрелюють фотографії офіцерського складу. Це я на ніч читаю, друзі. Якщо у вас поганий настрій, відкриваєте, і там от блискуча рубрика «Груз-200». Там просто це за спяту стали. О, клас, і ще одна і тварь забаранілася. І там багато офіцерів. А як ми розуміємо, знайти мобілізованого солдата — це там, в
тувінців в ДНР і там ще десь оленіводів, у них це дуже швидко вийде. А ось знайти офіцера толкового, який може управляти цими оленіводами. Лейтенанта. Це, когось мобілізувати, наприклад. Ну, там теж трохи є. Слушайте, піджака якогось ви маєте на увазі мобілізувати? Ну і що ти з ним будеш робити? Ну, мінімум, у них, як в радянських часів, у них є мінімальна повага до пахана, до старшого по званню, до старшого во дворі. Ну, коротше, в них якась є така політика. Якщо навіть піджак у них буде мобілізований, все одно якийсь у нього пріоритет є, бо він при погонах. Угу. Тобто цих вони можуть знаходити, але набагато тяжеліше знайти їх, ніж обичного солдата. Ми це все розуміємо, використовуємо і знищуємо штаби і логістику. Чим більше ми знищуємо штабів логістики, тим більше ми, наприклад, є природна така наша межа, яка не дозволяє це зробити, Дніпро, щоб оперативно забезпечувати свої війська. Ну, це про Херсонський напрямок. Про Херсонський, а у нас же ж там основна... Плацдарм. Основний є плацдарм Херсонський, так. Да. Ми це все використовуємо, ми знищуємо логістику штаби і можемо при цьому йти вперед. При цьому ми настільки можемо йти вперед, що, і якщо це ще психологічно прорабатувати з цим оленіводським військом в окопі, ага, навіть через їхніх воєнкорів, які вони бачать, що от ми наступаємо, трохи страх, трохи паніка, і вони трохи здаються. Я навіть вчора, до речі, обіцяв, що покажу кавунів. Але не показав. От це ви прямо з язика зняли. Я ж от теж чекав. В мене є фотографія, я не пам'ятаю, хто мені її скинув. Ті, що не публікували ще, бо там вже я бачив. Я її вже десь бачив. Десь вона вже, ну, знову страдаю з оперативністю, бо трохи є що робити. Наприклад, з вами сижу. Не пощу фотографії. Да. Тобто ми трохи набрали обмінного фонду. Да. А наскільки він якісний цей обмінний фонд? Ну давайте без там. Я маю на увазі, ви ж розумієте прекрасно, що їм на звичайного Ваньку там чи якого там тувінця їм насрати. Їм треба, щоб це був офіцер, кадировець, грушник, там, ну хоч хтось. А так звичайний Ванька, ну що, на трупи поміняють, хіба що заставили, вибачте. Трупи дуже рідко, да? Мало. Наші, я маю на увазі, вибачте, наших загиблих. А, на наших? Ну, то я знаю, що просто от цих животних... Я знаю, що їхні трупи їм майже не треба. Не треба, ні. Я маю на увазі, що ми, я знаю, були випадки, коли ми своїх загиблих міняли на таких от звичайних рядових ванік, які вони цінують як трупи. Ну, на вагу трупів, ви ж вибачте. Оце може бути. Але все одно, ну, десяток ванік теж може бути обмінним фондом. Просто їх кількість на якість будемо міняти. А просто скільки там набрали взагалі на Херсонщині, поки говорити не можна, да? Ніхто ще не знає. Ну, це цифра хоча б якого. Навіть на тому напрямку ще не знають. Я маю на увазі, ну хоча б там це, я не знаю, це трьохзначна цифра, це двозначна цифра. Тобто з двома нулями цифра. Не скажу. Ясно, добре. Я знаю, що це не один КАМАЗ. Ну, а там вони стоя, сидя, льожа, хто як. Ні, ну в КАМАЗ можна кілька десятків відхнути. Я живих людей, колись ще до воєнні часи, на полігоні 40 чоловік. Легко заходило. Вот. Уже цікавіше стає. Ні, це було тоді. Вони всі не лежали, а стояли. А лежачи там можна і більше насунути. Ну, обмінний фонд набрали. Це дуже все, добре. Все йде от по Херсонському. Я рахую з того, що я бачу, що там йде впевнено і добре. Плюс, розумієте, що при любій конфронтації на любому з участків йде послаблення якогось другого. Але тут палка в двох кінцях. Угу. Тому що чим більше ми назбираємо на кулаків на одному напрямку, резерви противника перетягуються сюди, все може бути настільки, що резервів стане настільки більше, що ми вже не витягнемо то. Тобто тут треба постійно, якщо ти хочеш конфронтацію на одному з участків, на інших також треба йти. Так ми так і робимо. Так от, наскільки я розумію, щоб глядачі також зрозуміли, що не може бути, що ми зібралися на Херсоні, зібрали кулак, тут оголили, тут раз, а... Короче, а вони пішли на Донеччині. Там. Вони пішли на Донеччині, так. Да. Все має бути збалансовано. І ми це розуміємо, і росіяни це розуміють. Тобто війна йде, уже війна. Тобто ми йдемо в атаку, вони атакують, ми контратакуємо. Ми в обороні, вони в обороні. Тут перекур, день-два тихо,
і всі підлатали, там все поробили. Війна перейшла в таку, я б сказав, не те, що затяжна. Зустрічну фазу. Зустрічну фазу. Затяжна – це коли вона вже стояча. Ну, да. Коли вже стоїть, і ми от війну. От, ну, кажу, це ми бачили зиму, з 15-го року таке. Ми можемо в зиму просто так війти. Угу. На жаль. Тому, на жаль, так. Да. І зимою таких бойових дій, звісно, не буде. Я просто розумію, що російська техніка, вона ж така сама, як наша радянська. Я знаю, як я грався з своєю технікою, яка в мене була в роті в батальйоні. Це в 72-й бригаді. В 72-й бригаді. І я розумію, що буде з російською технікою. Це так само проблема от зараз. Зараз буде перша заморозки проблема. Будуть? Не заморозки, перший ноль. Ага. Техніку потрібно буде перезаправити на з антифріз. Тобто вони зараз всі на воді, потім вони заливають антифріз. Ну так, ну так. Його ще випити не треба, ще й випити не випити. Вони його дуже п'ють, тому що він солодкий. Серйозно? Антифріз? Він солодкий, він ж на етилгліколі. Вони його п'ють раніше в армії, перед любим перевод техніки, люба осінь починалася з того, що тиждень солдати ходили, не тиждень, два дні. Ходили по парку і проводили заняття, що тут не пийте антифріз, там не пробуйте масло, там то. І на антифрізі завжди, там навіть під розпись було, не пийте антифріз. Це ще з радянських часів. Тому що солдати, коли хочуть випити, вони п'ють антифріз. Так от у нас буде тиждень якийсь затишя, то я собі так думаю. Ага. Перевод техніки так званий має бути. І я розумію, що у нас вже багато іноземної. В іноземній техніці це вже трохи зроблено більш по уму. Угу. І ми вже будемо мати... Не те, що прерогативу. Будемо трохи мати більше перевагу. Перевагу саме в ремонтоспособності не сильно. Нас не так ламатись буде, як російська. Дай Бог. Ну і ті, що чеські, там, польські і так далі. По-друге, вони вже, та техніка антифрізу не заправляється. Вони вже заправляються то солом. А радянська, а то соло роз'їдає все, що хоче. Так, я жартую. І вони заправляються то солом, ми заправимося то солом, вони заправляються антифрізом. Плюс? Тобто вже тут буде, потім тиждень вони мають себе друг друга там міняти, ротірувати, перезаправлятися свою опальну систему. От тиждень буде такий ще, от я впевнений, під кінець вересня, думаю, буде ще цікавий період, коли буде оцей момент переводу на зимнє застосування техніки, використання. Хотів вас спитати, от дивіться ще, повертаючись до питання, тобто, в принципі, чи можна говорити, що за великим рахунком поступово Україна перехоплює у Русні стратегічну ініціативу в війні? Тобто, ясна справа, що у них ще є сили десь наступати, і вони будуть, але якщо в цілому, це ми їм нав'язуємо нашу волю в цілому навіть по якомусь стратегічному задуму, а не вони, як до цього. Так можна говорити, чи ще зарано? Для такого рівня... Це треба десь, ну, стратегічний рівень, це рівень вже там противного командування, а то і цілого виду. Я розумію. Це ваша особиста. Я особиста, я думаю, що зарано. Зарано. Ну от, власне, я зрозумів. Тому що ми можемо на оперативному рівні, ми там вже можемо щось. На Херсонському там ми йдемо, ми там три напрямки беремо чи п'ять напрямків. Угу. Але ми вже думаємо, як його оточити. Як, наприклад, з високопіллям було, де ми там оточуємо, де ми заходимо, де ми то. Ми вже направляємо, куди ми йдемо. Не вони оточують наші міста, а ми вже. І вони відійшли з високопілля, ми їх вигнали звідти. І ще тобто, ми набрали. Тобто ми визначали. Ага. Оце оперативний рівень. Ну, звісно. А ви питаєте про стратегічний, це на 1300 кілометрів фронт. Це... 2000. По-моєму, ну, хай це з білорусами. Це з білорусами. Ну, да. А 1300, 1300. Ну, від Харкова 1300, до. Це, да, да. Це от оце деактивні. До Чаковського лимана, да. Да. Тобто, отам, я думаю, що ми ще не в цьому, але я думаю, що це все зроблено по Херсону, по Запоріжжю. Трохи активно йде в Донецьку, тому що я сказав, ми не можемо всю активність зібрати на одному. Ну, це очевидно, я розумію. Ми маємо йти це повсюду. Щоб вони не настільки перетягували всі ці резерви. А вони в них великі оці резерви? Це велике питання. Наскільки? Тому що от всі клікали. Третій там корпус армійський. По-перше, дуже багато питань по його якості. По-друге, велике питання, де, ну, тобто, а куди? І кажуть, що його ж через наш наступ його почали розкидувати в різні частини, тому що просто вони ж мають реагувати на те, що відбувається. Вони порозкидали. Ну, про якість, тим паче, третій. Третій – це в нього просто номер.
Угу. А не там, що він є перший корпус резерву. Ні, я розумію. Вони не по якості йдуть. Ага. Там п'ятий є найгірший. Ні, це просто номер. Ну, як в нас є третя бригада, наприклад, танкова, вона ж не по якості. Я думаю, що якщо вони затикали цим корпусом, ну, корпус на такій лінії фронту це все одно не багато. Зовсім не багато. Тобто цей корпус міг там десь на півдні просто розсередоточитись і стати. Воно вони, я ж вам казав, вони працюють, от Пагнишці, перша лінія і друга лінія оборони. Ага, ага. І вони не просто йдуть в наступ, а ззаді них нічого немає, а вони йдуть перша лінія, друга лінія в обороні. І хтось має в цій першій лінії стояти всюди, так? Да? І не то, що стояти, в них бойові порядки, а оборонні зараз уже. Угу. Не наступальні, а оборонні. Все-таки, бачите, вони вже більше про оборону почали думати, значить, все-таки можна говорити? Вони під Херсоном її 4 місяці робили цю оборону. Ну, це, звісно, жахливо. Це жахливо. Там дуже складно. І місцевість дуже складна. Рівне поле, де не сховаєшся, нічого, все видно. І дуже великі відстані між зеленками. Да. Якої нема. Тієї зеленки вже вона вже вибереться. Скоро не буде, так. Да. А якщо брати запорізький напрямок, то, ну ладно, давайте не будемо говорити, в нас же ж Генштаб нічого не повідомляє про це, значить, ми не будемо про це говорити. Ну там, я просто чому питаю, тому що, судячи з усього, Русня туди дуже активно закидає резерви, вони бояться. Я так розумію, що Мелітополь напрямок... Вони закидають всюди. Всюди? Всюди закидають. Повсюди закидають. Угу. Їм постійно треба тримати, тому що, ну, як це вам... Ну це настільки буде позорно, якщо ми десь підемо так в прорив і... Пройдемо 30 кілометрів. Так ми підемо обов'язково з часу. А так для них вони настільки цього бояться, що вони зараз засядуть в оборону. І резерви будуть розтикані не в дві лінії, а в три лінії оборони. Коротше, Курську дугу хочуть влаштувати нам, не? Ну, тільки танків трохи менше буде. Не, у нас. Не, чуть-чуть. Ну, що, там я увеселялся, ви не читали, коли там... Здається, чи вчора, чи позавчора, значить, пішов, то у них була мулька, що значить про енергодарський десант. А, що ми на катерах 10 барж, значить, такий бред, а потім було весело. Пишуть, біля Давидова брода в бой введені німецькі леопарди, іспанські, ну два. Що? Два? Леопард 2. А, Леопард 2, так. Леопард старий і перший. І ти думаєш, клас, а іспанці знають про це, що їх танки вже, виявляється, воюють в Україні? Вони, правда, не на ходу, але то таке вже, так? Да? Ну, да. Німецькі леопарди. Кстати, хороший танк, пане Сергію? Другий, так. Да. Це якого він періоду, до речі? Він вже пішов з 90-х. А, тобто це вже прям зовсім-зовсім сучасний? Перший був... 60-ті, так? 78-й, здається, останній рік його випуску. Слухайте, ну у нас Т-64 основний танк, так що нормально. Ну... Проканаєте, якщо що. Вони їх модернізовували. Так само, вони ж там, як наші є модернізація, так само їхні. Угу. Все модернізується. Тоді метал був дешевший. Ну, це факт. А зараз їм краще модернізувати, чим робити новий танк. Зрозумів. Ще одне питання, от дуже цікаво з приводу Донеччини. З одного боку, там, звичайно, ці вічні дві точки біля Донецька, там від Пісок до Мар'їнки, де постійно люті бої йдуть. Бахмутський напрямок, там, де ці ублюдки продовжують намагатися давити і наступати, тобто так само обійти Авдіївку з двох сторін, Бахмут з двох сторін. Тобто, а з іншого боку, тобто що відбувається, поясніть, будь ласка, у них не вистачає сил там уже тримати вздовж Сіверського Донця, вони звідти давно поприбирали купу сил, тому що думали, що ми там не підемо ні в які наступи, умовно кажучи. Ні, вони, якщо подивитися по карті, стандартна їхня схема, як уже всі говорили, обсасували, великі клішні, малі клішні. А, тобто? Ну, все, обход, ну, так легше. В принципі, це так. Вони у німців навчилися в 42-му, так от і роблять досі. Ну не? Так і німці, і скільки вони пройшли таким методом. Ну да. Обійшли великі города, пішли далі, а там вони в оточенні, хай собі, стоять ззаді. Но... Так буде не завжди. Ну це очевидно. В них то кількість людей і техніки, яка була на момент березня, вони вже давно втратили свою наступальну міць. Ми якщо подивимося там за останніх... Я не бачив карту за останні 2 місяці, здається, вони 600 квадратних кілометрів захопили. Угу. За 2 місяці. Ну, якщо дивитися по карті, це от взяти от оце. Та взагалі майже нічого. Там ниточка. Ниточка з'явилася на лінії фронту, тобто ниточка, яку вони захопили. Ага. І так само ви маєте всі розуміти, що якщо росіяни роблять собі другу-третю лінію, то і в нас все ззаді робиться. Звісно.
В нас риється, копається в задня лінія, і ми коли наступаємо, ми знаємо, що ззаді є завжди лінія. І коли навіть і наступ проходить, у нас не те, що всі війська от взяли, як раніше, там Чингачкуки, ламанулися, всім військом пішли, і ззаді там нічого. Абоз. Ні, у нас ззаді так само залишається друга лінія, у нас так само все підстраховується. У нас, от якщо це колись там, ну як колись, я впевнений, що це все скоро розсекретиться, скільки підрозділів зараз на Херсонському напрямку, що ми ще такого не робили. Це вже унікальний взагалі приклад. Це ж перша велика наступальна операція такого масштабу, мені здається. Ну, там не то, що вона наступальна, як би так в лапках. Ну як, ну ми ж не обороняємося, ми ж вперед намагаємося йти, да, значить наступальна. Ми йдемо вперед. Да. Значить наступальна. Просто йдемо вперед. Я не говорю, що наступальна, ми просто, окей, йдемо, добре. Ми просто йдемо вперед. Але кількість підрозділів, яка задіяна, я просто сам коли дізнався, і там починаю загибати пальці, скільки підрозділів, яка бригада, який батальйон, де, хто, що. 14-й рік відпочиває взагалі? Віддихає. Я думав спочатку, що ми коли в 14-му році на кордоні були, і там всі бойові бригади на той момент, ми ж закривали кордон, потім наш, коли із Варіно вже зупинили остаточно, коли ми вже майже закрили. Угу. Так от на сьогодні це безкомпромісна, максимально велика операція, задіяння скільки родів, видів, частин, угруповувань. Там тільки я вдумався, як зробити взаємодію між цими всіма підрозділами, щоб це все було скритно провести, підготувати. А щоб підготувати наступальну операцію, це в першу чергу логістика, це зв'язок, це госпіталя, це ну там все. Величезні дороги, величезні, ну не те, що дороги, там в принципі мости покидати, там ракади було якісь там провести, да, і так далі. Да. Все це було зроблено. Це буде, от точно в книжці війде, про цей херсонський вперед трохи. І я собі уявляю, Залужний напише там через 20 років, знаєте, яку, ну, Манштейн програв свою війну. А й там буде мої перемоги, да? Як німці любили красиво називати свої там всі спогади, да? Я знаю, що тут стільки в нього буде моментів, скільки написати. Та я дуже буду чекати. Скільки я знаю цих операцій, про які ще не можна говорити. Ну, це книжки будуть шикарні у нас. Історія взагалі цієї всієї війни ще так з росіянами ми не робили. Ну це взагалі, мені здається, унікальний момент в розвитку України з усієї точки зору. Це, напевно, те, заради чого українська нація існувала і для того, щоб ми поховали цих виродків. 400 років ми їх, знаєте, спорадично іноді десь перемагали, потім вони знову нас додавлювали. Але от зараз, я думаю, вже буде інша історія. Власне, продовжимо нашу бесіду про те, що відбувається на фронті, я ж кажу. Чесно кажучи, мене от дуже зацікавило, от, ну, знову ж таки, Генштаб це не підтверджує, ну, це вже, в принципі, навіть сьогодні пішло в британській розвідці, там, тому ми можемо про це говорити, про те, що наші форсували Сіверський Донець. Це перспективна взагалі історія? Чи це просто, ну, для відволічення, ну, так якби теж для відволічення уваги? Ну, це виходить під Лиманом, там, от, трошки нижче від Лиману. Ну, як все таки форсувати? Це дуже складно. Це настільки складно, щоб... Що у Русні це так і не вийшло, до речі, що характерно. В найпіковіші моменти їх наступу. Я пам'ятаю, 6 чи 7 переправ. Білогорівка, Дронівка, Шипілівка, так. В тому районі ми розвалили. От Білогорівка, Дронівка, Шипілівка. В Білогорівці 4 чи 5 мостів було. Так, та там пам'ятаєте цей розгром в травні був, коли 400... Там фотографія з дрона там шикарна, що там щось 50 чи 60 одиниць техніки в одному районі коло цих мостів було. Ага. Тобто навести переправу, форсувати річку – це нереально тяжко. Да? Але це все можна без… Не треба ніякого генерального штабу. Там, це все можна аналітично подивитися. Угу. От зараз розкажу про форсування і потім про наші Байрактари і СПВО. От супер. Все витягується з звичайних зведень. Якщо війська змогли форсувати річку, навести переправу, перейти, закріпитись на тому березі, розширитись, щось захопити. Щось захопити, налагодити логістику. Це означає, що там уже було, що ми зібрали настільки більшу кількість, або, наприклад, вона така залишилась такою самою, просто там стало менше.
Або вони відійшли, або ми їх розвалили, або вони втікли, або їх перемістили. В будь-якому випадку нас стає більше, чим там. Угу. От тоді ми можемо знайти де місце, де поставити міст, перейти, зв'язатися в бій, закріпитися, щось захопити і піти далі. Угу. Все, це стає форсування річки, стає лінією для продовження далі наших наступальних. Це все може бути, тому що там чогось не стало. Угу. Не стало артилерії, не стало танків, не стало ПВО, не стало там того, того, того. Так само по Байрактарам. У нас 2 місяці не було відео з Байрактарів. Не менше 2. Да, не було. Я згадую. Коли їх не було, чому їх не було? Вони нас були. То, що там говорили всі кацапи, що о, там все, Байрактари закончились, ми все це позбивали. Я особисто знаю, що вони були, але вони, ми ж все ми зберігаємо. До сих пір оцей же ж Британський інститут вивчення війни. Вони до сих пір в шокі, як ми кожен снаряд Хаймарса використовуємо в точку. От вони просто в шокі. Як ми налагодили логістику, куди Хаймарс йде, де заряджається, куди стріляє, як стріляє, в яку пору доби. Все по заветам їх генералів, до речі. Все ми робимо. І коли ми, отримали ракети анти-РЛС, американський ХАРМ, АЖМ-88, ми почали знищувати їхнє ПВО. Коли ми почали попадати, перших С-300 були зразки, С-300 відійшли назад. С-300 це ж більше оперативний. Ну, вони повитягували вперед. За лівий берег тут, на лівий берег. Вони спочатку тут панциря поставили сторами, С-300 назад. Ми почали їх скердувати так само цими ракетами. Тобто ПВО ми відідвинули. Ми відідвинули ПВО, починає літати наша авіація, починає... Авіація спочатку розвалила, тільки авіація може знищити оці РЛС, ці ПВОшні. Зоопарки всі ці там на... Ну, зоопарки, це якраз контрбатарейна. А, да-да-да, сорі, це я плутаю. Це цей. А, що я говорив? А, з ПВО, все починається з повітря. Да. Починається з повітря. Коли ми зберегли свої літаки ще зранку 24 числа, ми їх відремонтували, те, що було там на складі, там, коротше, ми збільшили навіть кількість. Нам передали дещо. Я не в курсі, що нам передавали, знаю, що ми відремонтували. Ну, я маю на увазі в пакетах, зіп-пакет приїхав, може, і ти зіп... там собі сам лего. Ну, лего, да. Нам конструктора привезли, ми зібрали собі літаки. Потім ці літаки навчили використовувати ці ракети ШХАРМ. Ці ракети ХАРМ нам знищили не то, що все ПВО, в них ПВО ще багато. Як грязі, на жаль. Вони його трохи відвели назад, а це дало змогу працювати Байрактарам і по фронту працювати літакам. Через це ми в зведенні бачимо. От відео появилось пару днів назад на 27 мільйонів доларів. Та Байрактарів дофіга вже, працюють і працюють. 2 Байрактара, все, тобто зменшилась кількість ПВО. Ми відпрацювали. На Донеччині Байрактар працює. Оце це я в шоці був, коли Валерій Федорович Залужний запустив. Тому що ми знищуємо ПВО і заставляємо їх відходити далі. І на Донеччині теж. От що мене прямо, ви розумієте, я більше все порадував. І так іде повсюду. Ми знищуємо логістику, знищуємо ПВО, ми можемо іти, пройти вперед. Знову, ми знищили там ПВО, знищили логістику, знищили особовий склад чи техніку. Ми змогли форсувати річку. Це, звісно, це тактично або на оперативному рівні це можна називати, що ми там щось диктуємо, але ще не стратегічно. Стратегічно – це коли от буде момент в кожній війні, в кожному конфлікті наступає момент посипання. Це, я не знаю, ну, сужиком це посипались. Ну, посипались, так. Ну, посипались. От вони трошки посипались так… На Херсонщині. На Херсонщині. Особливо посипались от ДНРовський полк. Мобіки. Маломобілізовані мобіки, вони трохи посипались, наші це використали, а знову використали проти ПВО, проти цього, пішли вперед і перед цим зробили ж артпідготовку, до речі, давненько так не було. Капець. Зробили артпідготовку, є нові стволи, є снаряди, ми зробили артпідготовку і пішли вперед. Так ми продвинулись і не на метри, на кілометри. Я б сказав, не на один навіть. В багатьох місцях, не будемо казати, ну, де. Да. Хай про це Генштаб каже. Да. Да, ми продвинулись, а це все, тому що це все планово. І ми, не те, що я по книжці, ми по розуму все робимо. Починаючи з повітря, з ПВО, з логістики, штабів, і доходимо до останнього, до піхоти, щоб уже піхота дійшла. В росіян це все навпаки було.
Вони сутками доблять нашу піхоту. Як вони пускають мобіки, от мені розник на Донбасі, йдуть мобіки. Не артою доблять, вони... Сапери знаходять наш ВОП, мобіка вложать, вони знаходять ВОП, починають ВОП крити артою. Угу. А потім, ну, те, що ви... Вони от, наша піхота сидить і терпить, поки їх арта зав'язала, ну, авіація вже набагато менше, ми її так само пригвоздили. Авіація вже починає добати піхоту, от вони просто видовбують піхоту. Вони не то, що вони не працюють по нашій логістиці, по нашим ставам. Вони не можуть працювати. В них майже нема. Ні, в них є чим. В них ракета може по Закарпаттю попасти. Але сам факт розвідка. Ага. Треба ж розуміти, куди, де штаб, де. А в нас це завжди переміщується. У нас немає стоячих штабів, немає стоячих складів. Плюс у нас там люди знають, там склади якісь. Коротше, ну. Ми так, ми маневруємо постійно. У нас нема постійно стоячого якогось там штаба. Вони не можуть наші ці, це, як Сіманян кипішувала, центри прийняття рішень. У нас вони невідомо де, але всім рулюють. У них віддамо все. Ну і туди прилітає. Через то прилітає. І за це, що ми, у нас менша кількість військ, менша кількість центрів, ми тільки так і можемо працювати. Ми познищуємо все ззаді. А потім вже йде на їхню піхоту. А, для піхоти нам не потрібно 3000 снарядів на ВОП запустити, як вони нам роблять. У нас дуже різні тактики. Ми працюємо з їхніх тилів, а потім уже двигаємо піхоту. Ну і дивіться, в мене таке питання. Ну, тобто, в принципі, сценарій вимальовується досить непоганий. Тим більше скоро там ленд-ліз нам обіцяють, там шмільленд-ліз там і так далі. Хоча ленд-ліз сам по собі це що? Це просто спосіб оплати. Зараз безоплатне, а то оплатне. Ну тобто я не розумію, чому всі такі чекають. До речі, нам чекати ленд-ліз? Воно щось нам таке перенесе, чого нема зараз? З точки зору от саме, ну, кількості зброї, найменування і всього решта. Найменування у нас майже все є, просто це буде масовіше. Але тобто це таки ленд-ліз, це все-таки аргументи досить серйозні. Не настільки серйозні, що прям буде переломний, але з приходом першої партії ленд-лізу, з невеличким періодом там акліматизації, куди його вже, в принципі, відомо, що там їде, куди приїжджає, чи припливає, летить, яка різниця, просто прибуває сюди. Повзе. Повзе, нехай буде. Воно прибуває там в Україну, рахуємо зразу. Воно розподіляється, куди, в якій підрозділі знаходиться. Всі ж, в принципі, розуміють. Люди вже навчені ждуть цю техніку. І в Британії вчаться, і в Нідерландах, в Бельгії, ще в деяких країнах. В Німеччині, вони... Польщі, багато де. В Прибалтиці також вони вчаться. Каже, люди вже готові. Тобто техніка, от головне, техніка – це желізо. Без обученого екіпажа це буде просто, ну, дали нам 10 танків, ну, а хто не міг. А британці заявили, що вони збільшують ще програму навчання українських солдатів сьогодні буквально. Хай збільшують. Програма «Орбітал», так? Да? Ну, там, скільки вони сказали, що на даний момент уже 4700 підготовлено, а вони, значить, планують 10, а планують ще більше. Тобто там ще на кілька десятків тисяч більше. Тобто там... А сьогодні п'яте число. Сьогодні зміна прем'єр-міністра. Так, да, вітаємо пані Лі Страс, до речі, вона вже, теж любить. Вже визначили? Уже все, Лі Страс. Вже все про... І бачите, вона в синенькому, і як Маргарет Тетчер в синенькому. Бачите, да, які... Все-таки Лі Страс. Ні, то я ж тільки... Лі Страс, да. Ага, причому там, да, без варіантів, вона набагато більше набрала, ніж цей товариш, тому... Ну, тому що той товариш був не Бен Воллес. Ну, подейкують, що Бен Воллес – це чорний, сірий кардинал в консервативній партії Британії, якщо ми вже про це заговорили, і що він якраз знявся саме тому, що він не хотів очолювати, але вибір був, типу, очевидний. Ну, якби Ліз і Бен Воллес, то там би трохи було б не сильно очевидно. Ну, так, да, з цим рішив Сунак. А тут політика вирішила, треба поставити Ліз, і я навіть зараз не скажу, хто там другий був. Ріші Сунак його звати. Ріші Сунак. Я навіть ім'я не... Ні, я розумію, згадав, але так не сказав би. Коротше, Британія допомагає, це... і нічого не зміниться з цим новим прем'єром. Вона може і покращиться, дай Бог. Так от, власне питання таке. Тобто, ну, цей сценарій, ну да, окей, навіть з умовним певним, на жаль, там, примушеним, але, ну, не те, що затишчям, але, ну, коли, вибачте, там, мінус 10, сильно в атаку не побігаєш, і так далі. Ну, це негативний сценарій для Росії. Чи може вона якось поламати цей сценарій стратегічно? Ні, я навіть бачив по їхнім воєнкоровським цим
набросами. Псевдоканалам. Ага. Вони ж там всі під одну гребенку. Вони... Котенки, там, да, собачонки, да, да, там, да, все це дерьмо, да. Бессонове і ага, всякі їжі, ага, з ними. Я це говно теж читаю, пане Сергію. Я теж, так. Да. Приходиться читати. Власне. Так от, вони рахують, що зима, наприклад, для них буде от Велика Отечественна війна, зима. Контрнаступлення під Москвою. Да. А сибірський дивізій у них є? Вони не готовляться. Ну, ленд-ліз у них піде американський, як тоді пішов. Вони качають тему, що зима, в принципі, нічого непоганого для них, для цього. Ну, якби стратегічно думати, то, звісно, краще оборонятись зимою, конечно, ніж наступати. Тобто нам треба максимально більше пройти вперед до зими, а зимою сісти в оборону. А вони хай собі наступають. Але це, я не знаю, як там в Генеральному штабі, як наші боги війни це все придумають. Але, ну, логічно було б зробити так. І при цьому з ленд-лізом чи без, все одно я б... Я більше дивився в сторону оборони зимою, чим наступу. Я розумію, але... а от стратегічно, що їм треба зробити? Ну, тобто, грубо кажучи, от вони росіянам? Там... Взагалі, в цілому, щоб поламати цей сценарій. Бо дивіться, ну це смішно, іранські безпілотники, окей, ну, ще що. Ви не бачили відео з цим безпілотником? Так, як він вибухає перед вибухом. Я, да, ні, да, ну да, слухайте, давайте так, давайте не будемо до цього ставитись. Ми ж не бачили, які вони реально в ділі, коли там реальне ПВО. Я не бачили, але я знаю, що Ізраїль каже, що вони погані. Паражникові, да? Да. Ну, дай Бог. Ну, Ізраїль погано не скаже. І тут я з вами абсолютно погоджуюся. Я, до речі, дуже цікаву статтю читав в Хареці, де розписано, що українська і ізраїльська армія дуже тісно зараз співпрацюють. Ізраїльтяни дуже уважно вивчають наш досвід. Особливо, як виявилось, вони це публічно заявили, що проблема то в тому, що у них всі плани тотальної війни, як у нас, грубо кажучи, максимум на місяць. А що робить далі? І виявляється, так, що о, а можна повчитися у українців. Так це не тільки в Ізраїлі, так, так у всіх. У них не розрахована війна найбільше 3-4 місяців. Це просто провал всього. Та я вже розказував, техніка розрахована на швидку війну. Тобто ніхто не думає, що артилерія буде 4 місяці невпинно. 600 снарядів на добу. Ну, да. Ми можемо 600 до обіду накинути. А в них, і накидаємо. І накидаємо. А в них на добу 600. З одної, тому ніхто так не готовий. Зараз всі вивчають українські сценарії. Ще ж Китай попереду, да? Ні, Китай, головна проблема Китаю, що Китай не воював вже 100 років. І вони, статистика, навченість, вони там флот по тонажності доганяють США, вони там... Але Пелосі показала, що поки не все однозначно з Китаєм. Так що нічого я його... не можу сказати. Я не знаю, мені складно оцінювати, я взагалі не бачу. Ну, я також дивлюсь в ту сторону, і Америка його не боїться зараз. Певно, що так, напевно, не знаю. Думаю, що американці вже явно дуже активно зараз розробляють ці плани. А тим паче після того побачили, як друга армія світу, що зробилося в Україні з ними. Не також в них по їхнім планам, що британських, що американських, там не було так все радужно для України. Очень нерадужно було. А вони думали, що там от всі сценарії, що Росія набагато сильніша, набагато обученіші солдати, набагато краща оснащеність, екіпірування, техніка і все. А виявилося вони, так. А виявилося так, що всі їхні армати, що вони послідні... Немає там у них армат ніяких. Коаліція, наприклад, їхня САУ, сама модна, яка рве всіх. Ну, для, я подивився, там реально... Хороша ж САУ? Реально хороша. Але їх мало. Їх нема. Їх нема, так. Да. Їх нема просто. Що там у них там? Вони хотіли спочатку два ствола зробити, щоб перегнати всіх в скорострільності. Ага. А потім зробили на один ствол, але щоб догнати і перегнати на один снаряд скорострільність панзера. Ага. Ну, нічого, до сих пор їх нема. І що ж, от тоді питання до вас, от як до дуже розумної військового досвідчені... блогера. Да, як до військового блогера, пане Сергію, саме так. Нічого більше, просто військовий блогер. Да. Так я до чого веду. І що ж Росія, чи є в Росії якісь з вашої точки зору, ну, от аргументи, якими вона може поламати цей хід конфлікту стратегічно? Навіть я вже зараз не прив'язуюсь до конкретних напрямків і так далі. В цілому. Це про ядерну зброю? Ні, ядерна зброя це не аргумент, я думаю, я щось інше. Ну, не знаю, там мобілізація чи що там. Ну, от що це має бути?
не знаю, там, ну що, чим вони можуть поламати цей хід війни, який зараз іде? Це надовго, це очевидно. Ми так довго будемо їх витавлювати, але рано чи пізно ми їх видавимо, це очевидно. І що вони можуть зробити? Як вони можуть змінити цей хід війни? Гарне питання. Ну, от мені просто цікаво. Я думаю, вони ж теж його шукають. І активно шукають, і не треба їх недооцінювати. Мені здається, що у них вже навіть існують якісь плани. Як би це трохи, не то що здати назад, а як би вже до переговорів доходити? Хай звалюють. Но, ні, вони не будуть звалювати. А, ну так отож. Вони захочуть заморозити. А, ну це ясно. Тобто вони думають не переламати в ту сторону, а як просто вже остановити це висасування ресурсів з них. Угу. Вони не розраховували на таке все. Очевидно. Тобто ви вважаєте, що з військової суто точки зору якогось такого, от, знаєте, весомого козиря, який джокер, який можна кинути і поламати ситуацію на полі бою, у них нема? Нема. Без ядерної зброї нема. А мобілізація? Оголошення війни? Ні. Ну, вони не оголошать війну. Ніколи. А тоді не буде ухилянтів, розумієте? От чому фішка. Ні. Оголошення війни – це... Міжнародна, зовсім другий статус. Вони не можуть його оголосити. Так як ми не могли в 2014 році оголосити, вони не можуть зараз оголосити. Вони війну не оголосять. Не будуть називати їх хоч. Спеціальна воєнна операція закінчилась, починається... Ефективна воєнна операція. Якось придумують, через забор щось там, вони там... Перелазяння через забор в... А помощь содружественним республікам. А, да. Інтернаціональний долг. Операція по помощі республікам. Операція там, ну, інтернаціональний долг, згадають радянські методички. Да, вони спочатку вони думали, що давайте ми закінчимо, що от Луганська, Донецька область і там частина Херсонської. Потім, якщо Херсон зараз провтикаємо, давайте хоча б Донецька, Луганська в Запорожську. Ну от помощь республікам, тому що запорозький там кулак неонацистів збирається. Зразіт. Тобто, ну, вони думають, як це все перекрутити, тому що вони не витягують. Якби вони витягували, вони б не пройшли за 2 місяці по 3 кілометри по фронту. Власне, я от задам питання, не знаю, чи ви зі мною погодитесь. Це просто мені так здається, з мого дивана, я всього лиш диванний експерт, нічого більше, базікало в ютубчики. Але все-таки в мене питання таке, може я помиляюсь, мені здається, що доля цієї війни дуже... Ну, реально може вирішитись десь трикутнику Мелітополь-Токмак, умовно там, ну, туди вниз. Тому що це от, ну, прям от Кащеєва голка, навіть не Херсон. Тому що якщо наші війська зможуть відбивають Мелітополь, це просто, ну, взагалі, от рухаються туди вниз. Це, по-перше, розбиває весь цей сухопутний коридор, це закриває залізничну гілку, яка йде з Мелітополя туди, до Криму. Це просто, в принципі, змушує їх автоматом відійти з Енергодара, тому що вони тоді в мішку там опиняються. Ну, і так далі, і так далі. Тобто це для них найбільш страшний напрямок. Чи я неправильно сказав? Найбільш страшний, і ще треба додати, завжди Каховка. Такі Каховка, да? Каховка дуже для них страшна. Вода в Крим. А, ну да, логічно, да. Якщо вони гублять Каховку, ми перекриваємо воду в Крим, і вони знову ті самі тунгуси, тільки в Криму. Угу. Без води. Тим паче, зараз і так відток людей пішов. Зараз і води не буде, відтока не буде, туризму не буде. Та вже нема. Нічого. Ну, так ми будемо уніщувати, ну як уніщувати, повертати, да, в лоно. Вони нас забрали його розваленим, ми його також заберемо розваленим. Це треба розуміти, так? Да? Це треба розуміти, але от Каховка – це з водою, ага. І ГЕС. Ну, ГЕС для нас, для них там, що у них? Для нас це просто буде сухопутний коридор. Ну, як мостоходний коридор. Да. Сухопутний. Бо Антонівський міст ПК, це понятно. Антонівський ПК, а ГЕС буде, тому що ми там в ГЕСі… От таку от мостик розбиваємо, так. Да. 3 метри, 4 метри там. Я там скільки раз був, там невеличкий він, не сильно. Ну, його можна перекрити. Не сильно довго. Тому от Кащеєва оця голка, в принципі, це південь. Я також це думаю, що це південь. Не Харків, не Донецьк, не Луганськ. Звісно, це там, да. А це сам південь. От після того, якщо ми... Обрушуємо фронт там? Да. От тоді вже можна щось говорити.
Оце, власне, чому вони так жорстко бились за це високопілля, чому вони так б'ються в районі Давидового Брода, чому вони там це я людям пояснюю, друзі, чому там такі люті бої. Тому що це каховка, друзі. А то багато хто, напевно, дивиться, що це за якісь зажопінські, вибачте, при всій повазі села, чого там русня так б'ється. От тому вона б'ється. За каховку вона б'ється. Це те, що пан Сергій пояснив. Каховка, вода, коридор. Скажіть, будь ласка, такий момент ще. Ну, тобто, але ж вони, я думаю, вони 100% будуть пробувати зараз давити на Донбасі. Там вони найзручніше, у них там знову навпаки. Там. Навпаки. Ви думаєте, ні? Донбас, ми багато відступили на Донбасі? Ні, ну от під Донецьком, бо це ж там ну, Піски. Так, да, але ми з 15-го року там стоїмо. Ну так. Да. У нас там настільки все закопано і все чітко, що ми до сих пір там стоїмо. І будемо. Де ми вище, нижче відійшли, ну нижче, наприклад, Волноваха, Маріуполь, де ми відійшли. Ну, там... де ми вище, наприклад, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. А там ми стоїмо на цих напрямках. Та ми би і там стояли, там, де Луганська область, просто вони ж з тилу зайшли. Ну, і нашим да. Прийшлося щастя відходити, і щастя, і всього решта. Да. Мені... Так що, да. Отам я навпаки не переживаю за той напрямок. А Бахмут? А Бахмут вище. Ну, я розумію, а от Бахмутський напрямок? Бахмутський, там війна з академою йде вже який місяць. Так, да, так, це правда. Одні самі назви, так? Один день ми відступили, другий день, знов вважаю, в російських ми відступили від академи. Тобто там академу вже два рази ми міняли. Ой, це Верден просто, знаєте, маленький виходить. Хоч, там, так, да, і там невеличке місто. Тобто... Так що до Бахмута ще хай академу пройдемо. Тобто, ну це ж фактично наша друга лінія оборони ще з 14-15 років. Бахмут? Правильно? Ну, Бахмут, Солидар там і так далі нагору. Більш далі, далі, ніж друга. Третя вже. Напевно, так. Мені досі дуже шкода, що прийшлося відходити нашим хлопцям з Світлодарської дуги. Це, звісно, дуже шкода. Так, да, також там був. Да. Волнованське. Я коло Волновахи, то коли ми відходили, так само. Шкода. Да. Кожен метр политий кров'ю знайомих і так далі. Ну нічого, я думаю, ми туди повернемося обов'язково, звичайно. Там мій бліндажик ще є. Я там, як колись ми сміялися з прикордонниками на кордоні, ми по Тіріконах сиділи під, в Луганській області, і коли ми відходили звідти, що ми все одно ще вернемось, там зубні щотки залишилися на Тіріконі, треба звернутися за нею. Ну це хороша тема, дай Бог, дай Бог. Ну і, напевно, таке підсумувальне питання. Тобто, грубо кажучи, ну, от, напевно, в чому зараз, от дивіться, всі дуже багато, понятно, нам там ми чекаємо західне ППО, яке має захистити, наприклад, умовно кажучи, мені здається, навіть уже більше цивільні об'єкти, ніж військові, на мій погляд. Я правильно розумію, там всі ці Назамси, Айріси, там ті всі. Просто виключно так, як ви сказали. Угу. Тобто це фактично буде. Назамси і Айріс-Т, якщо дадуть їх хоча б. Ні, Насамсів 2, а Айріс-Т. Ну, батарея, не батарея, дивізіонна ж, я так розумію. Ні, батареї. Ні, батареї. Там в Айріс-Т взагалі проблема, тому що він є Айріс-Т SLM, є SLX. Ага. А той, що X, то його взагалі Німеччина має один дослідний там варіант. Так нам же от його, здається, і збираються давати, чи ні? Мені кажеться, вони дороблюють перший комплекс. О. І вони мали, не пам'ятаю, чи Єгипту, чи іншій країні мали його продавати. Але трохи відсунули, віддають його нам. Але це батарейка. Тобто там скільки? Три. Три пускових, так? Угу. Три по чотири. А на Замса нам дають теж дві батареї, так? Да. А батарея це у нас теж там да, три-чотири пускових. Да. Ну, там диві. Має більше ракет. Ага. Ну це так, да, це так. Міста мільйонники прикриті, я так розумію, да. По суті. Виключно. Ну і ТЕС, АЕС, де це можливо буде. Ну, зрозуміло. Тобто, по факту, ми виходимо на ситуацію, але все одно, ну, тобто, грубо кажучи, що на даний момент не проглядається нічого такого, чим би Росія могла дійсно переламати хід-паді. Ясна справа, що, на жаль, це надовго. Ясна справа, що, ну, швидко це не буде, що Росія буде битися до останнього моменту, поки в них буде можливість. Але... До останнього калібра, я сказав би. І все ж таки, от я от постійно от хочу вас питати і питаю, от мені здається, що ця війна закінчиться як Перша світова, а не Друга. Тобто не буде там, знаєте, прориву Фалеського котла там і так далі. Ні, просто в якийсь момент часу вони
і уйдуть. Посипляться, я так і сказав. А посипляться, це розумієте як? Це значить, що танкова колона української армії відсікає там фронт? Чи вони просто беруть і відходять? Да, і все, кидаючи зброю, там, важке так, озброєння? Так, як почалось, як наступ на Херсоні, вони ж почали відступати. Ага. Посипались, я ж казав, посипались полк ДНР спочатку відійшов. Ну, то, да. а потім вже росіяни і наші їхали, і ці вже стояли по дороги. Зайчики, здаємося. І це момент посипання, він точно буде. Прекрасно, дай Бог, пане Сергію, я дуже цього і, теж хочу. До речі, скільки ми не говорили десь, наприклад, місяць, так? Ну, я зараз позитивніше, я пам'ятаю. Оптимальніше і позитивніше дивлюсь на порядок дій, які зараз є на війні, чи минулий раз. Ви ж не чули, що пан Сергій поза ефіром розказував. Ну, я вам не скажу, звісно, цього, але то повірте, зараз підтверджую, да, що це так і є, насправді. Ну що ж, дякую вам дуже за дуже цікаву розмову. От все-таки, от що таке мистецтво військового блогера, це розказати про все, але нічого конкретного не сказати. Ми ж не сказали. Я все розказав. Ні напрямку, ні нас бригад. Ми ж ніяких стратегічних там оперативних там нічого не розказали. Але мені здається, хто хотів почути, той все почув. Мені здається, ми дуже чітко людям дали пояснити, що відбувається в масштабах всього фронту і конкретно Херсонщини. Сергій Місюра, АК капітан Прайс. Прості господі, військовий блогер. Вибачте, я не можу без гумору це називати, але окей, хай буде військовий блогер. Добре. Мене звати Богдан Дудкевич. Побачимось, почуємось. Вірте в Збройні Сили України. На все добре. Все буде Україна.